Учасники круглого столу у зборі. Хто не зміг завітати до університету, приєдналися онлайн. Слово бере голова Державної фіскальної служби України Вадим Мельник. Інтелект та аналітика – це на сьогодні головна зброя учасного спеціаліста з економічної безпеки. Проректор університету Державної фіскальної служби України Василь Чмелюк наголошує, такі міжнародні круглі столи вже стали традиційними для навчального закладу. Ми плануємо і маємо на меті створити навчальний хаб, навчальний майданчик, який би працював би за методикою мережевої освіти. Тобто до навчального процесу, до процесу підвищення кваліфікації, перепідготовки фахівців з економічної безпеки держави будуть долучені не тільки представники українських закладів освіти, але і наші міжнародні іноземні партнери. Василь Чмелюк розповідає, що до круглого столу долучилися провідні навчальні заклади, які готують кадри з економічної безпеки держави. Академія протидії економічної злочинності City of London, Великобританія, Академія фінансової гвардії Італії. Сьогодні серед учасників можемо побачити міжнародні організації. З підписанням нового закону питання економічної безпеки України стало ще більш актуальним. Тож університет Державної фіскальної служби присвятив круглий стіл питанням ефективної підготовки фахівців у цій царині. Ми залучили багато міжнародних експертів на міжнародному науково-практичному круглому столі. Представлені 8 країн, беруть участь заклади вищої освіти, які здійснюють відповідну підготовку фахівців з правоохоронної діяльності, як з нашої країни, так і з інших держав. Також представлені і відповідні правоохоронні органи. За підсумками круглого столу ухвалять проєкт резолюції щодо необхідності підготовки фахівців для економічної безпеки саме в університеті Державної фіскальної служби України. Щоб ми, вивчивши зарубіжний, перш за все, досвід підготовки такої категорії фахівців, ми перейняли цей найкращий зарубіжний досвід і здійснювали ту підготовку фахівців, які необхідні для потреб майбутнього бюро економічної безпеки України. Також Антон Мунаєнко розповів погляду, що університет планує створити навчально-науковий інститут з економічної безпеки та правоохоронної діяльності. Тож називає круглий стіл стартом у цьому напрямку. Юлія Власенко, Денис Чиш, інформаційна агенція «Погляд».